Як моя клієнтка тікала від чоловіка. Це була реально спецоперація. Їй зрадив чоловік, і півроку вона готувалась від нього піти. Вона мала дитину, давно вже пішла з роботи, тому перша її ціль була сформувати собі фінансову подушку. По-перше, так спокійніше. По-друге, щоб можна було орендувати квартиру самостійно, тому що потрібно буде заплатити за перший місяць і за останній як мінімум. Плюс щось квартиру купити. Дитина ходить в школу, тому в цей момент ми формували портфель, про який чоловік не знав, а формували ми його на ім'я її мами. Тому що чоловік гроші давав, але вона не знала, як їми розпоряджатися. Не мала ні фінансової подушки, ні портфелю, тепер в неї було і те, і інше. Плюс додатково вона повернулась в роботу, щоб був додатковий кешфлоу. Хоча чоловік був проти. Чи заміжня жінка, чи не заміжня, у вас завжди мають бути гроші, про які ніхто не знає, але які тримають вашу нервову систему в порядку, щоб не сталося. Ви знаєте, що у вас є на що опертись. Тут це про гроші та інвестування.